Рейд розпочали із перевірки на наявності у таксистів ліцензії на перевезення. Зупиняли машини патрульні поліцейські. Сьогодні ми перевіряємо у водіїв особистому водійське посвідчення, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. Також працівники Укртрансбезпеки перевіряють водіїв документи, які їм дозволяють займатися підприємською діяльністю, саме перевозити пасажирів, і які є документи в них на перевозку пасажирів. Ми особисто допомагаємо працівникам Укртрансбезпеки для того, щоб не було конфліктних ситуацій, і якщо будуть, вирішувати їх на місці. Перший водій, якого зупинили, каже, таксистом не працює. Шашку виставив, аби зекономити. Їду забирати сусідів, пенсіонерів з лікарні. Одягнув шашку, аби заправитись та зекономити собі на бензині. Грошей мало. Ось заїхав заправитись зі знижкою, забрав сусідів і ось їду. А тут мене зупинили. Шашка – це ще сусідська шашка. Бог зна, скільки її років. Вона вся у дірках. У двох наступних водіїв таксі ліцензії на перевезення пасажирів не було. Ви працюєте, ви повинні сплачувати налоги. Це підприємницька. 77 років я повинен ще налоги платити. Дивіться, я вимушений скласти протокол про адміністративне правопорушення, частина перша, 164. Матеріали відправляються до суду. Співробітники Укртрансбезпеки в обох випадках склали протокол. Частина перша статті 164. Це надання послуг з перевезення пасажирів при відсутності ліцензії, при відсутності ПП приватного підприємства, ну, будемо казати, дозвольних документів, на заняття взагалі цією діяльністю, тобто в налоговий не відкрите у нього господарське провадження на певний вид діяльності. Матеріали складаються, направляються за місцем зупинки до Центрального районного суду. У разі встановлення порушення, згідно адміністративного кодексу, передбачена адміністративна відповідальність відповідно статті 164. Це накладання адміністративного штрафу у розмірі від 17 тисяч до 34 тисяч за здійснення діяльності без державної реєстрації та без отримання відповідних дозволів та ліцензії. Далі співробітники Укртрансбезпеки перевірили маршрутні таксі. Наявність документів, перелік яких визначено законом. Так само перевіряємо технічний стан. В зимовий період ми звертаємо увагу на зимову гуму, тобто, будемо казати, малюнок протектору повинен відповідати вимогам, це не менше 2 міліметрів. По-друге, звертаємо увагу на стан салону. Водій Юрій Воробйов, який працює на 44-му маршруті, має всі документи. Салон у належному стані. Доглядаю, ну, своєчасно, скарг не було. Перевірки теж потрібні, тому що, ну, водії різні бувають так. Наступне маршрутне таксі номер 1. Тут також наявні всі документи та доглянутий салон. Від пасажирів скарг немає. За салоном, ну, на кожній конічній стараюсь вимітати, щоб порядок був. Півтора года працюю на маршруті на цьому. Через місяць закінчується, ну, я в курсі, книжки, облік, все повністю ведеться, білети є, так що все сліжу, слідим, порядок. Маршрутне таксі номер 3. Є порушення. У вас квиткова касова книга закінчилась. Закінчилася квиткова касова книга. Я понял. У вас немає нової заповненої. Квитково-касовий лист заповнюється водієм. Перед тим, як він виходить на маршрут свій, він повинен видавати на вимогу пасажирам квитки, оскільки квиток є, ну, будемо казати, у разі ДТП, нещасного якогось випадку, квиток є основним документом для відшкодування. Цей облік я не знаю, для чого він потрібен. У нас немає касових апаратів, щоб я вів ще касово-облікову книгу. Касова квиткова облікова книга повинна вестись тим, хто їздить у міжміському напрямку. Пасажирські перевезення, які перевозять в міському режимі. У нас немає, аби ми видавали кожному квиток, чи аби хтось питав ці квитки. Це для обліку податковій. Пасажирка Анна Чичек говорить. Дуже-дуже погано. Дуже-дуже погано. Жахливо, я б сказала. Я жила 3 роки за кордоном і ось приїхала. Зараз, м'яко кажучи, у шоці. Зручностей ніяких. Вона їде, вся торохтить, розвалюється, протягає.
Всі протоколи співробітники «Укртрансбезпеки» протягом 3 днів мають направити на розгляд суду, який розглядатиме справи таксистів. Щодо маршрутників, акт «Укртрансбезпека» направляє до перевізника. Недоліки мають усунути. Якщо ні, наступний крок – штраф. Євгенія Голубова, Ігор Чорний, Юлія Кускова. Телевізійні новини Миколаївщини.